Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда в парламенті підтримує всі законопроекти, спрямовані на розвиток і підтримку вітчизняної культури. Адже ми повинні усвідомлювати одну дуже просту річ. Для того, щоб побудувати храм міцний на тисячоліття під назвою «Україна», має бути абсолютно потужний залізобетонний фундамент. Цей фундамент у храмі «Україна» – це культура українська, мова українська, церква українська, духовність українська. І лише тоді ми матимемо потужну і міцну державу. Через що у нас сьогодні проблеми на Донбасі? Чому руський мір не зміг прийти на мою рідну Чернігівщину, на Львівщину, на Дніпропетровщину, на Київщину чи на Рівненщину? Тому що там український дух, тому що там українська церква. Там, де 25 років забули про Україну, про українські символи, про українську мову, про українську школу, про український дитячий садок, сьогодні вимушені платити кров'ю для того, щоб захистити рідну країну. Засоби агітації і пропаганди, засоби культури, надзвичайно потужна зброя у відбитті російської агресії. І ця зброя не менш потужніша, ніж танки, літаки чи вертольоти. Тому я закликаю український парламент до об'єднання зусиль в захисті і в розвитку української культури, українського інформаційного простору, української церкви, здорового способу життя нашої молоді, для того, щоб ми мали перспективу, для того, щоб ми були конкурентоздатними у сучасному глобальному жорсткому світі. Досить перетворювати українців на бомжів. Наше завдання, щоб кожен українець мав роботу, достойну зарплату і гідне життя. Отже, колеги, Гальченко передає слово для виступу.